Вітаю вас у студії телеканалу «Зет». З вами Дар'я Сімутіна із підсумками вівторка. Про головні події міста дивіться у нашому випуску. На варті безпеки в Запорізькій області затримали бойовика ДНР. Армія чекає. В Україні почався осінній призов, де служитимуть запорізькі юнаки. Знаю, що буде нелегко. Музика для душі. У Запоріжжі стартував перший всеукраїнський джазовий фестиваль. Ждемо виступлення вже. На Запоріжжі затримали бойовика ДНР. Про це повідомляють у Службі безпеки України. За даними правоохоронців, чоловік брав участь у бойових діях проти українських військових на території Донецької області, після чого виїхав у Росію. Цьогоріч повернувся до Запорізької області. Тут збирав інформацію про переміщення військових підрозділів та розташування військових об'єктів. Зломисника затримали вдома. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Він був завербований російськими спецслужбами та в подальшому був направлений на територію Запорізької області з метою збору інформації про переміщення зброї військових на території області, розташування блокпостів, розташування адмінбудівель правоохоронних органів та органів влади. 57 новобранців відправили з обласного збірного пункту до армії. 16 з них служитимуть в елітному підрозділі окремого полку президента України. Решта – у повітряних військах. На урочисту відправку призовників прийшли рідні та друзі. Як проведжали новобранців, бачила Євгенія Вартінь. На плацу вишикувались майбутні солдати. Серед них і 24-річний Іван. Сам родом із Бердянська, за розподілом потрапив до президентського полку, де й мріяв служити. Это очень элитные войска, и я считаю, это очень большая честь там служить. Знаю, что будет нелегко после как бы гражданки, свобода уже не та будет. Но ничего, мы справимся, думаю, все будет хорошо. Ребята все хорошие, дружные, думаю, будет все нормально. Окрім елітних військ, хлопці будуть проходити службу в підрозділах протиповітряної оборони країни. До їх лав потрапив і 20-річний Максим Кулахін. Впевнений, що відслужити в армії повинен кожен хлопець. Ну, в целом, ну, как я думаю, все должны пройти это, все мужчины. Чему ты рассчитываешь научиться? Военному делу. А там, не знаю, посмотрим. Зі збірного пункту строковики поїдуть на навчання. За місяць складуть присягу і роз'їдуться по військових частинах. Служитимуть юнаки 1,5 роки, а ті, хто має вищу освіту – рік. Хлопці, яких ми сьогодні відправляємо, я вважаю, це хлопці, які морально підготовлені фізично, які пройшли медицинську комісію, які не мають ніяких вад, які могли б заважати їм виконувати службу в обов'язки. Після окончання служби через 11 місяців вони можуть заключити контракт з Збройними силами України, залишитися далі в лавах Збройних сил України. Хто має вищу освіту, може отримати офіцерське звання, він пройдет переподготовку, трехмесячные курсы, возможно, получит офицерское звание. У нас строковая служба с 20 до 27 років, а за власним бажанням можна із 18 до 19 років, якщо ти напишеш заяву. Как раз таки сьогодні у нас є декілька хлопців, які написали заяву самі, раніше пішли. Я вважаю, що кожен хлопець, кожен мужчина повинен пройти дійсно строкову службу, бо це дійсно та закалка. Цього року від Запорізької області до армії підуть 720 строковиків. Вони служитимуть у Нацгвардії, прикордонній службі чи Збройних силах України. Євгенія Вертій, Володимир Кіт, телеканал «Зет». Не підвищувати тарифи на комуналку, збільшити мінімальну зарплату, підняти пенсії та соціальні виплати. Із такими вимогами запоріжці зібрались під стінами обладміністрації. Як запевняють самі, майже усі учасники акції – представники різних профспілок. Усі свої вимоги вони прописали у резолюції, яку передадуть представникам обласної влади. Такі ж акції пройшли і в інших містах України. Стоїть питання сьогодні – заробітна плата, ціни. Соотношение цены, заработной платы, для того, чтобы люди могли оплатить коммунальные услуги, сохранить свое жилье, ну и, по крайней мере, нормально выживать. Должны услышать простых людей. Потому что самая главная инвестиция Украины – это трудовой человек, это его зарплата.
Соціальний захист населення, фінансування освітніх та медичних програм, а також оновлення житлового фонду. Це основні напрямки, над якими працює міська влада. Про це Володимир Буряк розповів на зустрічі із почесними громадянами Запоріжжя. За традицією, захід проходить напередодні Дня міста. Володимир Буряк зазначив, попри всі складнощі, Запоріжжя активно розвивається. Повним ходом іде розбудова Запорізького литовища. Наразі триває будівництво нового терміналу в аеропорту. Я вдячний депутатам Запорізької міської ради, що ця програма була прийнята. І сьогодні ми вже, як кажуть, каркас повністю у нас збудований. Зараз вже йдуть такі договірні відносини щодо устаткування, яке потрібно буде в аеропорту. От. Я вважаю, що до холодів, які там, може, через місяць вже будуть в місті, а може і не буде, може якось буде легше, але ми вже закриємо повністю споруду нашу і будемо вже працювати всередині нашого аеропорту. Ще один важливий для міста напрямок – безпека його жителів. Наразі у Запоріжжі триває реалізація програми «Безпечне місто», яка допоможе знизити рівень злочинності щонайменше на 20%, переконаний міський голова. Попри пріоритет розвитку соціальних галузей, триває активна робота над розвитком інфраструктури. Зокрема, виділяють чимало коштів на ремонт будинків та благоустрій міста. Також Запоріжжя продовжує роботу над розвитком мережі соціального транспорту. Триває будівництво трамваю власного виробництва, а ще цьогоріч місто закупило 12 трамваїв із Європи. Ми маємо на сьогоднішній день ліцензію на випуск 50 трамваїв нашого власного виробництва. І сьогодні ці трамваї вже ходять по маршрутам міста Запоріжжя. За ці два роки ми вже відремонтували і випустили нових трамваїв майже половину цього подвижного нашого парку, який сьогодні є. Тобто ще два роки у нас майже весь трамвайний парк, який сьогодні у нас є, ну, будемо сказати, або капітально буде відремонтований, або це будуть нові трамваї нашого власного виробництва. Комунальна поліція. У Запоріжжі з'являться уповноважені представники ОСББ, які будуть слідкувати за дотриманням правил благоустрою. На порушники вони можуть складати адміністративні протоколи. Працюватимуть у співпраці із поліцією та із інспекцію з благоустрою, аби роз'яснити головам ОСББ, як правильно складати протокол. У мері організували семінар. І кажуть, найголовніше – треба пам'ятати, що документ про порушення можна оформити лише протягом 24 годин. Також повноваження ОСББ шукатимуть свідків та фіксуватимуть на відео та фото усі порушення правил благоустрою. Участковий, який закріплен, да, за цим участком, он выходит и помогает вам в составлении этого протокола. Помогает как? Помогает вам практически, то есть как бы устанавливать его личность. Таким чином мы отримаємо громадянську активну позицію у місті стосовно того, що люди самі будуть на своїх територіях влаштовувати порядки, складати протоколи і передавати їх на розгляд до адміністративної комісії виконкому. Обережно фальсифікат. Цього року у Запорізькій області правоохоронці викрили 4 підпільних цехи, де виготовляли підроблений алкоголь. Для цього використовували розбавлений спирт та барвники. Продукцію продавали через інтернет та на великі крамниці в області. За рік такий незаконний бізнес міг принести власникам підприємств близько 40 мільйонів гривень. Також викрито підприємство, де підробляли цигарки та паливо. Із незаконного обігу за 2018 рік податківцями вилучено товари підакцизної групи на загальну суму 36,8 мільйонів гривень. Спирту, це спирт, лікери, горілчані вироби, тютюнові вироби, паливно-мастильні матеріали та транспортні засоби. У податковій поліції кажуть, що розпізнати підробку нескладно. Перш за все, треба звернути увагу на ціну. Пляшка алкоголю не може бути дешевше за 90 гривень. Алкоголь повинен бути вироблений пізніше за акцизну марку. Дату виробництва слід дивитися на пляшці. Вона нанесена лазером і не стирається від дотику. Правильне маркування акцизу наноситься глянцевою фарбою та світиться під ультрафіолетом. Податківці зазначають, найчастіше підробляють коньяк, горілку та вино. В Запоріжжі податківці з незаконного обігу вилучили партію вин українського виробництва загальною сумою майже на 5 мільйонів гривень. Це 48 тисяч літрів напою, розлитих в терапаки та в скляні пляшки.
Цього місця припинено виробництво фальсифікованого вина, яке збувалося відповідальникам на узбережжі Азовського моря. Співробітниками податкової міліції встановлено, що підпільний цех влаштував на себе, у себе на подвір'ї житель одного із сіл Запорізької області. А далі до інших новин регіону. В акваторії Азовського моря поліцейські затримали браконьєрів, які незаконно ловили бичок. У них знайшли близько 6 тонн риби, а днем раніше затримали чоловіків, які у Каховському водосховищі сітку ловили річкову рибу. В обох випадках поліцейські відкрили кримінальні провадження. Запорізькі патрульні затримали чоловіка, який перевозив зброю у салоні автівки. Під час огляду всередині машини знайшли 2 пістолети та запчастини для літаків. Походження зброї чоловік пояснити не зміг. Пістолети вилучили, на місце викликали слідчого. На вулиці Перемоги поліцейські спіймали чоловіка, який вкрав гроші з офісу. Наразі його підозрюють ще у 5 квартирних крадіжках. Чоловіку загрожує до 6 років позбавлення волі. У Шевченківському районі горів цегляний будинок, а разом з ним – надвірна споруда. Площа загоряння склала близько 200 квадратних метрів. Рятувальники швидко загасили полум'я, постраждалих немає. Про затримання бойовика ДНР, початок осіннього призову та мітинг біля обладміністрації. Ці новини були у першій частині нашого випуску. Далі до інших. Не перемикайте. Він навчає дітей новітнім технологіям. Запорізький вчитель інформатики став кращим викладачем в Україні. Це було дуже приємно. Музика для душі. У Запоріжжі стартував перший всеукраїнський джазовий фестиваль. Ждемо виступлення вже. Без одягу та макіяжу. Запорізький фотограф презентував світлини у жанрі ню. Знімаю жінку іменно в пейзажі, щоб або в інтер'єрі. Запорізький вчитель інформатики Олександр Жук став кращим викладачем в Україні. Він переміг у національній премії Global Teacher Prize Ukraine, як каже сам, для нього ця нагорода ніби Нобелівська премія. Олександр Жук вже 9 років працює у школі-інтернаті «Джерело». З перемогою його привітали в обладміністрації. Там вручили медаль за розвиток Запорізького краю 3-го ступеня. Олександр розповів, що у якості призу отримав 250 тисяч гривень та рік безплатного навчання за фахом. Частину коштів педагог планує витратити на самоосвіту, а ще мріє розвивати робототехніку в області. Це було дуже приємно, тому що ти розумієш, що тебе відзначили нашу область і взагалі наш край. Це дуже-дуже приємно. Потім вже так емоції трохи заспокоїлися, і це якось прийшло. І просто ти розумієш, що наскільки важлива взагалі освіта і вчителі в Україні. Людина, яка так переживає, так пишається. І так у нього, знаєте, навіть на сьогоднішній день ми бачимо, які задачі і цілі він собі поставив на потім, так чи ні? Так. Тобто, чесно кажучи, це той результат, який має бути у кожної людини, яка любить свою роботу. Музика для душі. У Запоріжжі стартував перший всеукраїнський джазовий фестиваль. У ньому взяли участь юні музиканти з усієї України. На сцені виступила майже 100 учасників. Журі оцінювало їхнє вміння імпровізувати та володіти стилем. Чим давали конкурсанти, дізнавалася Ілона Скидан. У Палаці культури «Орбіта» зранку лунає джаз. На сцені виступають учасники дитячого джазового фестивалю. У кожного тут власний інструмент і свій творчий номер. 13-річний Роберт грає на фортепіано. Каже, любить джаз за те, що у ньому немає ніяких меж. Для конкурсу Роберт підготував 2 композиції у власній обробці. Перший – це «The Grave». Це була моя обробка, я її ще в 12 років зробив. Там, як я робив обробки, я беру кілька різних виконань. Соединяю и потом добавляю что-то свое. В Грейве было 3 обработки совмещено. Да, это считай мою. 2 и 3 добавил. Так, классика, обработка Билла Эдвардса и немного Эннио Морриконе. Вік музикантів та вокалістів від 7 до 25 років. Учасники оцінює журі, звертають увагу на вміння володіти музичним інструментом, відчувати ритм та стиль і грати в ансамблі. Переможців обиратимуть у кількох номінаціях. Ми
когда задумывали фестиваль, и цель-то была главная, это собрать вот тот авангард ребят, которые способны и готовы выйти на сцену и поделиться своим уже на настоящий момент умениями, какими-то достижениями. Однією з особливостей фестивалю стане майстер-клас від музикантів Олександра Рукомойника та Сергія Давидова, який проходитиме 10 жовтня. Оба просто величайшие музыканты, я так не побоюсь этого слова, потому что действительно, которые уже побывали во всем мире, переиграли с различными музыкантами, мировыми звездами, и вообще, в общем, знают, в общем-то, толк в джазе, в музыке, в искусстве. Поэтому это будет мастер-класс такой очень интересный, творческий, будут вопросы-ответы. Після майстер-класу в Палаці культури «Орбіта» відбудеться гала-концерт за участі членів журі. Ілона Скидан, Влад Ващенко, телеканал «Зет». Історія мовою музики. Запоріжцям покажуть рок-оперу про гайдамаків за повістю Івана Карпенка-Карого «Сава Чалий». Вистава отримала назву «Легенда про атамана». Події розгортаються у добу козацьких повстань. Сюжет розповідає історію кохання українця та польки. Прем'єра вистави відбудеться 13 жовтня. Зараз у філармонії тривають останні репетиції. Наша Вікторія Біла побувала на одній з них і готова поділитися найяскравішими моментами. Цю пісню присвятила своєму коханому Саві Чалому Зося Курчинська. Полька зі шляхти, яка вирізняється з-поміж інших своїм добрим серцем. Сопрано належить Катерині Губіній. Саме вона виконує роль майбутньої дружини Сави Чалого. Вона дуже мила, добра. Свої пісні вона співає до свого коханого, до Сави Чалого, до гайдамаки. Вона мріє про нього, аби вони були разом. Ось... Звичайно, було працювати складно, але завдяки режисеру, який допомагає, який дає тобі напрям, у якому тобі потрібно працювати, ти поступово знаходиш характер. Режисер вистави Геннадій Широченко за сумісництвом і актор. Він грає отамана, коханого Зосі. Каже, ідею про сина Івана Сірка хотів втілити давно. Для реалізації плану залучив не лише вокалістів, а й поетів. Прозову повість Карпенка Карого переробили у вірші, аби їх легше було співати. Загалом підготовка зайняла майже рік. В цих стінах філармонії ми розробили цей проект, і у нас тут буде і фольк, і рок, рок-музиканти будуть. Зараз співають у нас дует Шмигельського і Потоцького. Але ми в кінці робимо такий невеличкий сюжетний поворот, що ніби ця друга частина, де він з поляками, то відбувалось в його думках. А в кінці він повернувся знов на вкош. Вокалістів одягнуть у костюми козацької доби. Хлопців у папахи, дівчат у вишукані сукні. Чим завершились гайдамацькі повстання на Україні на чолі з легендарним отаманом Савою Чалим, можна буде дізнатись 13 та 14 жовтня у концертному залі імені Глінки. Автори вистави кажуть, вона буде цікава не лише тим, хто любить живу музику, а й юним історикам та досвідченим літераторам. Вікторія Біла, Владислав Ващенко, телеканал «Зет». Краса без прикрас. Виставка світлини у жанрі ню відкрилась у Запорізькому фотоклубі. Автор робіт – фотограф Ігор Матвієнко. В експозиції представив 70 світлин. Своїми знімками хотів показати, що жінка прекрасна такою, як вона є. Без одягу та макіяжу. У жанрі ню Ігор Матвієнко працює вже 20 років і каже, що у своїх колекції має і особливі роботи – фото найрідніших людей. Я коли... предложил жене руку и сердце, как говорят, и сказал, что на первом месте будет фотография, а потом все остальное. В основном я люблю снимать на природе. 90% у меня все снято на природе. Я хочу снимаю женщину именно в пейзаже, чтобы, или в интерьере. На цьому наш випуск закінчується. Більше інформації про життя міста знаходьте на нашому офіційному сайті, на сторінці у Фейсбук та Телеграм-каналі. А зараз не перемикайте. Далі новини спорту. До зустрічі. Новини спорту на телеканалі «Зет». Вітаю!
В українській футзальній екстралізі пройшли матчі третього туру. Запорізький «Арпі» на своєму майданчику приймав одеський «Авангард Епіцентр». Поєдинок розпочався з атак гостей. Вони кілька разів загострювали ситуацію біля воріт «Арпі», але в одному випадку надійно зіграв воротар запоріжців Іван Гурко. Врешті одеситам не вистачило влучності. А ось господарі могли вирішити долю матчу ще до перерви, проте м'яч уперто не йшов у ворота «Авангарда». Те, що не вдалося господарям, змогли зробити суперники у другому таймі. За 2 хвилини з 21 по 23 одесити двічі змусили Івана Гурка виймати м'яча з сітки власних воріт. 2-0 – перемога «Авангард Епіцентра». Ця поразка відкинула «Арпі» на 9-те місце у турнірній таблиці. Запорізький гандбольний клуб ЗТР зіграв перший матч другого кваліфікаційного раунду Кубка ЄГФ. Суперником нашої команди став колектив «Кадетен Шафхаузен» зі Швейцарії. Гра відбулась на паркеті Палацу спорту «Юність», де зібрались 1050 уболівальників. Які емоції подарували своїм фанатам підопічні Віталія Ната та про результат протистояння в наступному сюжеті. Кубок ЄГФ, другий кваліфікаційний раунд. Запорізький ЗТР приймав швейцарський «Кадетен». Суттєвою відмінністю колективів є походження їхніх гандболістів. Господарі всі без винятку українці. А от у складі кадетів 7 іноземців, котрих наставляє чеський тренер Петр Храковіць. Ввівши м'яч у гру, наші суперники за півхвилини відкрили рахунок. Відзначився серб Жарко Сесум. Це не злякало підопічних Віталія Ната. Деякий час вони йшли з опонентом, як то кажуть, м'яч у м'яч. Однак з середини першого тайму гості почали відриватися в рахунку. Кілька разів ЗТРівці відновлювали нічию. Та, на жаль, не втримали її до перерви. 13-16 на користь швейцарців – результат першої половини зустрічі. Команда Шафхаузен, у них намного сильніший чемпіонат. І йшли вони, вже війшли в цей ігровий ритм і грали ігри доволі-таки з хорошими суперниками. У нас дуже мало таких ігор в чемпіонаті. Хорошо, мы еще участвуем в Балтийской лиге, и, к сожалению, мы по накалу таких игр проводим в чемпионате, можно пересчитать на руках одной, на пальцах одной руки. За словами Віталія Ната, було відчуття, ніби його підопічні трохи злякалися назви «Кадетен Шафхаузен», клубу, котрий кілька років виступав у Лізі чемпіонів. У роздягальні наставник ЗТР підтримав команду, пояснивши, що боятися нічого. Однак переломити гру на свій лад у другій частині матчу не вдалося. Все, що змогли запоріжці, гідно тримати суперника на короткій відстані, попри всі намагання кадетів відірватися в рахунку. Це був дуже гарний матч. Запоріжці грали надійно в захисті. Ми виглядали гірше в захисті та не завжди могли протистояти на півсереднім. Кінцевий рахунок гри – 33-30 на користь кадетів. 3 очки фори швейцарців – не причина панікувати для запоріжців. Не бентежить їх також і те, що відіграватись доведеться на виїзді. Вдома, вроді, як говорять, і стіни допомагають, але знову-таки рідні, близькі болельщики приходять і десь ребята розуміють, що не можуть допустити помилку або чересчур стараються. А на виїзді вже не приїжджають, і кажуть, хазяїва пускай. Ламають собі голову, а ми виходимо і граємо, робимо своє діло. Я вважаю, що на виїзді десь 70%, моє мнення, грати легше, ніж вдома. Матч-відповідь відбудеться 14 жовтня в Швейцарії. Початок гри о 19:30. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал Z. Стартувала чоловіча суперліга з баскетболу. В першому турі змагань команда БК Запоріжжя приймала МБК Миколаїв. Як і обіцяв наставник нашого клубу, фанати побачили новий стиль гри в порівнянні з минулим роком, хоч і не одразу. Із подробицями Микита Карпій. Старт поєдинку між БК Запоріжжям та його принциповим опонентом МБК Миколаєвим полоскотав нерви місцевій публіці. Господарі відпустили гостей у рахунку 2-8. Їм не вдавалося знайти свою гру. Бракувало передач у швидких атаках з чисельною перевагою. Кульгала також концентрація в обороні. Так продовжувалось аж до великої перерви, на яку наш суперник пішов з 8-очковою перевагою – 49-41. Ми програли підбор, більш габаритні гравці, і це в першій половині устроїло нам деяких проблем. Я крайне розчарований першою половиною защити. То, как мы играли, просто безобразие. То, о чем договорились, практически ничего не выполнили. И пропускать 21, там, 28 очков, ну, в своем зале – ужас. Понятно, что над ребятами висело вот это напряжение, когда ты не мог разочаровать болельщиков. После перерыва в складе БК Запоріжжя роль лидера на себе взяв Андрій Мироненко. Его дії дещо надихнули партнерів.
У третій чверті господарі навіть вийшли вперед, хоч і ненадовго. Радість місцевих глядачів нівелював Олексій Онуфрієв, відновивши перевагу Миколаєвам. За 3 хвилини до кінця матчу господарі програвали -5. І саме в цей момент підопічні Валерія Плеханова роблять доленосний ривок. Андрій Мироненко та Малік Трент б'ють з дальньої відстані та, по суті, знищують перевагу опонента, котра трималася переважну частину гри. І врешті-решт, якісно виконані штрафні Кіндела Хіла та Майкла Холтона поставили остаточну крапку в матчі. 84-81 – перемога за БК Запоріжжя. Ми зробили дуже багато невинужених помилок, які привели до швидким проривом і легким м'ячам. Це непростительно в Суперлігі, непростительно з командами, які грають у себе вдома. Над цим потрібно працювати. Наступним суперником БК Запоріжжя стане столичний «Київбаскет». Гра відбудеться 12 жовтня. Старт о 18:30. Микита Карпій, телеканал «Зет». Це було останнє повідомлення випуску. Ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить!